Такі змагання Миколаїв приймає не вперше, і цей спортивний майданчик вже об'єднав чимало дітлахів з обмеженими можливостями, які усією душею закохані у спорт. Цей баскетбольний турнір влаштувала Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Спеціальна олімпіада України». Вона об'єднує 15 тисяч українців. Впродовж року її представники організовують змагання з 14 олімпійських видів спорту. Головна мета – не визначення переможця, а спілкування особливих дітлахів один з одним. Крім того, фізичні навантаження допомагають багатьом з них розвиватися розумово. На цій площадці, яка для нас дуже пам'ятна, тому що тут ми проводили всеукраїнський турнір у 2010 році. Спустя 5 лет мы возвращаемся, и эти соревнования – это финал Европейской баскетбольной недели в Украине. То есть здесь они не просто играют, чтобы определить лучшего, они здесь встречаются уже некоторые команды по несколько лет, они дружат, они обмениваются опытом. Самое главное, они получают радость от этих соревнований. До Миколаєва приїхало 14 команд з різних міст України. Тут усе по-справжньому. Суті, командний рахунок, запекла боротьба та нагороди. Організатори зробили усе, аби кожен відчув спортивний дух змагань. Луїза Єрєміна, Руслан Чернялис, МСН.